Файний ранок продовжується. У цій студії працює Мирослава Муквич та Влад Сокальський. Він обожнює, коли я його ще раз представляю. Отож, у студії у нас бувають різні люди з різними захопленнями, бажаннями, цінностями. Наш сьогоднішній гість не уявляє свого життя без екстрему і адреналіну у крові. 22-річний Ростислав Підгірський сьогодні розповість, чому йому не сидиться на місці. Доброго ранку. Ростислав. Вітаємо тебе з міста Тернополя. Ну і будемо говорити сьогодні про талановиту молодь Тернопільщини. І дуже ми тішимося, коли до нас приходять саме такі молоді, амбітні, талановиті спортсмени. Ось так. Розкажи, будь ласка, звідки виникла любов до екстриму? От скажи мені, передивився National Geographic, можливо, там оце наука до виживання, чи, можливо, це друзі от теж? Знаєш, з ким поведешся, того наберешся? Кажуть, чи це вже от, самотужки? Я знаю, читали деякі публікації, так, інтерв'ю твої, і ти розповідав про те, що це було бажання поборотися з деякими страхами і перейти якусь таку межу, можливо, якісь перепони, які можуть бути в житті. Тобто це своє індивідуальне. Тобто, да, своє індивідуальне. Сам ти захотів, і все. Да. Я сам туди їздив, тобто ніхто зі мною не склав. А як давно ти вже альпініст? З років. Альпініст недавно, це типу, навіть себе б не назвав ним, напевно. Це чисто так вийшло, що там з нами виходив професіонал, тобто так. Він так. П'ятиразовий покоритель Евересту. Да, і собі. Він нас підготував правильно за тих 10 днів. Ну, фізично я був. Тобто готовий, він був таким твоїм своєрідним мотиватором, так? Так, Розкажи, що власне ти вже в житті перепробував, що тобі вже не страшно, окрім того, що ти зійшов на Еверест. Точніше, на Ельбрус. Страшно все по-новому, тобто. Навіть стрибки з парашутом там три рази вже, чи з моста роуп-джампінг, тобто я пригав вже там 5 разів, 6. Він кожен раз по-новому страшний, тобто останній стрибок я стояв 3 хвилини, настроювався на стрибок, тому що я дуже сильно боюсь висоти, і кожен раз я себе по-новому переборюю, тобто таким чином. Тобто все одно дуже... цей страх, іноді він стає слабшим, чи він все-таки? Ні, він такий самісінький, тобто все... Щоразу треба по-новому. Так, ну і емоції, тобто я колекціоную емоції, я пробую все від стрибків з парашутом, каякінг, не знаю, сноуборд. Боже, бідна та мама. Тобто, напевно, так хвилюється вдома за все. Ну, насправді є таке. Батьки рідні як реагують на твої? Мама не спала. Мама взяла відпустку, коли я поїхав на Ельбрус. Тому що вона б на роботі не всиділа. І останню ніч, коли я виходив, тобто ми виходили в 12-й ночі, то вона не спала. І тобі вдалося все таки підкорити так. Найвищу точку Європи. З групи 7 людей вийшло 4. Нічого собі. От ти згадав про те, що там із парашуту стрибав, так, там із мостів, от цей джампер. От я став свідком такої ситуації, зараз трошки посмієтеся. От ми поїхали в Заліщики, от є от такий вид захоплення, екстриму, так, екстриму, от де ти набираєшся по максимуму адреналіну, тарзанка називається, так? І стоїть десь 40-річний чоловік, такий гоноровий, от, ну. І стоїть жінка із дитиною. Дитина плаче, каже: "Та Тату, не йди. А його жінка каже: "Боже, я не думала, що такий боягуз, та бері вже стрибай, людина плаче, вже давай, вже його сама випихає, давай". Оце мотиватор, так? От то дружина, ні? Класно. Ну, ось розкажи взагалі, як виникло бажання піднятися на Ельбрус, що тебе підштовхнуло на це. Коли ти підіймався, ти був сам, ну це була команда, так, але не було якихось друзів, знайомих, так? Да, не було ні одного знайомого, тобто лізла зі мною одна зі Швеції дівчина. О, навіть дівчата були, так? Так, було дві дівчини і чотири хлопця і гід. Тобто вилізло дві дівчини і два хлопця, і один з них також українець з Харкова. Ми попалися вже разом там в групі. Ось, вилізли, було лізти дуже важко, дуже сильний вітер був, максимально сильний вітер, я ще такого не відчував вітру. Він збивав з ніг, це була ніч, мінус 25, тобто у мене маска замерзла слоєм льоду зразу вже практично, водички там. Ми за 9 годин, що ми виходили на вершину, зупинились один раз на 10 хвилин, то я замерзший снікерс просто закинув рота, і
це все. Я знаю, важко підніматися. Але які ж були враження, коли ти підкорив Ельбрус? Коли ти зрозумів, що ось, ти подолав найвищу точку Європи. От які в той момент були в тебе відчуття? Чесно кажучи, відчуття були вже, коли я спустився, поїв, і кисень трошки більше поступив в організм, тому що останні, напевно, кілометри два, тобто якщо брати, ну не вверх, а просто от йти два кілометри, то мозги вже без кисню не дають емоцій якихось. Ви просто йдете як зомбі, я не знаю, якось, ви просто знаєте, що вам туди. І все. Тобто стаєш на вершині, ти усвідомлюєш, що ти тільки що зробив, але сил таких, як ти бережеш сили, щоб спуститись назад, тому що це найважче. Спуститись назад без сил. Якось так. Як взагалі тривала підготовка, тренування, фізична, моральна, так само психологічна підготовка? Психологічна і моральна – це, напевно, книжки більше, якісь про мотивацію чи відео мотиваційні. А фізична – я бігаю кожен день практично по 10 кілометрів. Також, крім семи вершин, в мене в планах зробити через рік, максимум через два – це просто подивлюсь по підготовці. В принципі, по грошах також. Це зробити айронмена, це триатлон, дистанція, це 3,8 кілометра проплисти, 180 кілометрів. Так, нещодавно у гостях. 180 кілометрів на велосипеді, так, і 42 кілометри пробіг. А от я також хочу згадати про підйом на гору, так, саме в Альпах. От наскільки це дороге задоволення було? Скільки мені обійшлося? Скільки обійшлося, так. Обійшлося десь порядка $2000. $2000. А щоб піднятися на Аварес, я думаю, ти цікавився цим. 65 тисяч доларів. Гривень. 65 тисяч доларів. Але переважно майже всі, хто виходить на Аварес, це є амбасадорами якихось компаній. Тобто, якщо я зроблю 6 вершин, то для мене Аварес вже буде спонсорським практично гарантовано. Знаєш, робити акцію. Так, я думаю, що все оплачує там The North Face або Under Armour, або якісь от такі от фірми. Нічого собі, ти молодець. А що брав з собою? Що був одягнений? Ти вже трохи згадував, так? Що було в тебе в наплічнику? В мене було сноубордичне практично все. Тобто воно підходить до певної висоти. А далі я брав в оренду висотні ботинки. І в куртку-пуховку, яка витримує мінус 25. А от скільки, чи ти маєш інформацію, скільки загалом підносяться, підкоряють Ельбруса в один день? Ну, ми коли були, десь підкорили порядка 90 людей. Але в загальному було десь їх за весь час, за 10 днів. Тобто вони піднімаються до певної вершини і спускаються, так? Чи як? Ті, хто не доходить? Ну так, до того моменту, поки їм погано не стане, тому що всі спускаються через те, що їм стає погано. Голова розривається всіх, тобто я думав, що в мене вухами кров піде, якщо чесно. Там з носа кров практично всіх тече, нудить майже всіх. Дуже перепад тиску. Так, дуже сильний. Тобто спати було дуже важко першу ніч, потім ми піднімалися такою планкою, типу, піднімалися, потім спускалися, ночували тут. Піднімалися, знову спускалися і ночували. Це було також важко, тому що кожен день ходиться по 6-7 годин і відновлюється організм дуже погано. Але ж ти знав, що тебе чекає. Просто, напевно, реальність була все-таки жорсткішою, ніж ти собі уявляв. Так, набагато жорсткішою, але, чесно кажучи, я отримав такі емоції, які мало хто отримує. І до сих пір практично згадую, або дивлюсь якісь відео в Ютубі, і типу, розумію, що я там був. І я їхав туди в майці, в шортах і в в'єтнамках. І коли я стояв на вершині, я не знав, я не розумів, що зараз там знизу, в Тернополі 31 градус, а я мінус 25 стою. Якби тобі твої друзі сказали, слухай, Ростислав, я хочу на Ельбрус, давай зі мною. От, ти ще раз би підкорив? Ельбрус? Я два рази побув. Куди інше 100%, але не на Ельбрус. Нагадай, що, будь ласка, скільки часу ви піднімалися? Ми піднімалися туди 5 днів. Іменно вже на самому Ельбрусі ми жили в базовому лагері на 3800, 5 днів. Чим харчувалися? Харчувалися дуже добре. Ти вже згадав про той батончик, так? Харчувалися в лагері цьому дуже добре, тобто там макарони. Перший стіл танці, другий стіл танці. Чесно кажучи, так, перше, друге, завжди в нас з собою. Це було також дуже важке випробовування донести туди всю
їжу і всю екіпіровку. Тобто ящики там з помідорами, з огірками і так далі. Кажуть, що від адреналіну стають залежними. Ти підтверджуєш це твердження? Я думаю, так. Тобто в тебе є далі бажання підкорювати вершини, так? Та я взагалі нічого не вживаю, ні алкоголю, ні сигарет, нічого іншого, але розумію, що я все-таки залежний від адреналіну. Мені треба ця перезагрузка, коли в мене на роботі якісь там питання чи ще щось, я на вихідні стараюсь десь щось таке зробити, щоб перебувати. А є таке, що ти зараз когось підмовляєш з друзів, знайомих, зробити те ж саме, що й ти? Зробити те ж саме – це пригнути звідкись? Чи... Або так. Ну так. Ми їздили недавно в Кам'янець-Подільськ, то двоє стрибнули, хоча на це не розраховували. Якщо ще говорити про альпінізм, от назви, чи є в тебе в планах в майбутньому, або, можливо, там мрія, от ще підкорити там три гори, і якщо є такі, то які саме будуть? В планах... Сім, я знаю, так? Найвищих точок до 30 років, ти плануєш. Давай три назвемо зараз, от в найближчому найближчі часі. Найближчі 2 роки. Ну, окей. Друга – це буде через рік часу Кіліманджаро в Африці. Це найвища точка Африки. І через яка її висота? Приблизно. 5832. Ну, це я, як чесно, Ельбрус. Зараз брехав, напевно, на 30 метрів. Вона на 100 метрів вище, ніж Ельбрус. Але клімат там кращий. І суть, що також не тільки раді гори туди їду. Тобто ми вилазимо, і після того 2 дні в нас сафарі по Африці, і ми бачимо, як зебри бігають. І це не є зоопарк, це дика природа, і також мало. Я думав, ти скажеш, що в мене просто гаряча путівка в Єгипет, то я там недалеко. Мені такий відпочинок насправді, як Єгипет, я не знаю. Я 3 дні можу сидіти без роботи, 4 і далі я. Я люблю бути зайнятим, або щоб мені було важко. Яка наступна гора, яку ти хочеш сказати? Кіліманджаро. А потім? Через рік. А потім в Австралії Костюшко гора. Вона не є високою, просто це на материку Австралії. Як будеш готуватися? Орієнтовно такі ж самі навантаження будуть, які до підготовки до Ельбрусу, чи щось інше? Думаєш, треба ускладнити якісь навантаження для того, аби впоратися? Вони будуть все одно трошки більші, тому що я ще готуюсь, помимо того, до Айронмену. Так. І ти маєш якогось тренера, чи ти самостійно готуєшся? Ні, самостійно готуюся. Ну, якщо я як сказати, тобто на плавання я ходжу зі своїм другом, він кандидат майстра спорту, і він підвчає техніці, тому що дихати дуже важко. 3,8 кілометри плисти і правильно дихати – це важливо. Я тебе ще хочу запитати, от щоб не виїжджати десь за кордон, чи от є от в Україні якісь такі екстремальні точки, де можна гарно провести час саме для екстремалів? От я так розумію, Кам'янець-Подільський буде number one. Так? Ну так, там 53 метри міст. А з парашута пострибати? Це... де можна? В Львові. У Львові. Тільки в Львові. Найближче – це тільки у Львові. Так. І ще таке місце, як Карпати. Карпати. Тобто там є рафтинг, по річці сплав. Тож всі слухаємо нашого гостя, зокрема Ростислав Підгірський, сьогодні мотивував вас до екстремальних звершень, до того, аби ви підіймалися дедалі вище, так, і не тільки у плані гір, але й у плані власних успіхів, власних звершень. І треба брати приклад в тому плані, що займатися спортом і не мати поганих звичок. Ми тобі дуже дякуємо, Ростиславе, бажаємо тобі, звісно, хорошого святкування сьогодні. І хай твої мрії здійснюються, щоб ти підкорив ці точки і в Африці, і в Австралії. І Еверест, звісно, я думаю, це найбільша мрія для будь-якого альпініста.